Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Сьогодні будемо говорити про здоров'я, а саме про вакцинацію, про підготовку організму до неї та усі можливі наслідки. І допоможе нам розібратися з цією складною на сьогоднішній день і дуже актуальною темою Олена Агафонова, доцентка кафедри педіатрії та медичної генетики Дніпропетровського державного медичного університету, лікарка обласного центру масової вакцинації. Тож, пані Олено, ви вже знаєте все про вакцинування, про те, як вона проходить, вакцинація мається на увазі, і які побічні ефекти трапляються. Що з людьми і наскільки вони готові до того, щоб вакцинуватися? На сьогодні, на сьогоднішній день, і скільки вже людей зробили щеплення? Доброго дня. В нашому центрі масової вакцинації щоденно роблять щеплення десь приблизно 300 людей. А десь колись було більше, може трохи зараз менше, але загалом десь близько 10 тисяч вже прищеплено. І треба сказати, що ми розпочали щеплення ще з червня місяця, і в нас є вже досвід великий. І наш центр, клініка GMC, от на базі якої і сформовано цей центр масової вакцинації, вже було обрано, тому що це клініка і тому що це комфортно. Ви знаєте, що в усьому світі ці центри масової вакцинації роблять там, де велике скупчення людей. Це може бути ринок, це може бути вокзал, ну, це щось інше. У нас у Дніпрі це обрали двор центру Мінора біля клініки GMC, бо там зручно, по-перше, і по-друге, є клініка, і ми можемо оказати першу допомогу. Прослідкувати, так, невідкладну допомогу, якщо і влітку це було досить часто, то коли траплялося людям зле чи погано. І після вакцинації, після вакцинації одразу, так? Але одразу, ну, слід сказати, що після вакцинації, не тільки після вакцинації проти коронавірусної інфекції, а всі вакцинації потребують лікарського нагляду чи медичного нагляду, це може бути медична сестра, протягом 30 хвилин. Це таке правило, це для усіх щеплень, бо такі якісь ускладнення, вони трапляються у перші хвилини, важкі, які анафілактичний шок, якась така важка алергія. Тобто були цього разу, так, коли так, вакцинувалися так, влітку люди? Так, але це була не алергія, а десь 99% випадків це були нерви. Просто люди так хвилювалися. Так, ну, дуже хвилювалися. Зараз це було таке нове. Ви знаєте, яке в нас противакцинальне, таке йде така хвиля противакцинальна. І люди, коли приходили, вони питали, а точно буде все добре, точно не буде ніяких ускладнень. Дуже-дуже хвилювалися. І тому ми мали після того, як вони зробили щеплення, це були і запаморочення, і підвищення було тиску. Ну, тобто це нерви. Тому я хочу сказати, що коли ви йдете щепитися, і ви вже вирішили зробити цей крок, то треба бути спокійним. І ми вже маємо дуже великий досвід. І всі мають, вся Україна, весь світ має досвід, що не помирають люди масово від щеплень. Тому, коли готуєтесь до щеплень, перше, це треба бути впевненим. А впевненим, що ви вирішили зробити цей крок. Друге, ви повинні бути впевнені, що ви здорові. Тобто у вас нормальна температура. До речі, ось якраз хотіла запитати. Тобто в яких випадках ні в якому разі не можна робити вакцинування, якщо людина погано себе почуває? Ну, може алергічні реакції, може застуда. Так, може температура. Так. Ну, зазвичай такі зараз сучасні вакцини, і навіть сучасні оці нові вакцини проти ковід, ми вже маємо досвід, вони такі, що не мають таких от значних протипоказань. Протипоказання проти вакцинації вакцинами Pfizer та Moderna – це тяжкі захворювання нервової системи, такі як енцефаліт розсіяний, хвороба Гіома-Барре, ну, це вже дуже рідко, і ми вже таких людей не пропустимо, їх видно. А інших протипоказань нема. Але треба зазначити, що якщо ви маєте якусь хворобу, ну, наприклад, ви вранці встали, вирішили
прищепитись, а у вас болить горло. Чи нежить розпочалася. Ну, треба почекати. Не тому, що буде щось таке страшне, а тому, що ви можете важче перенести цю вакцинацію. У вас може підвищитись температура висока тіла, може підсилитись у ці ознаки застуди. Тому треба бути здоровим, нічого у вас не болить, ні горло, ні нежиті нема, ну, ні температури. Температури ми, до речі, міряємо перед вакцинацією. Якщо є якісь хвороби хронічні, дуже часто приходили люди і питали, от в мене сахар, цукровий діабет. Це не протипоказання, або бронхіальна астма. Це не проти, це показання до вакцинації, бо ці люди тяжче переносять ковід-інфекцію. Але у вас не повинен бути дуже високий рівень цукру, коли ви щепитесь. У вас не повинен бути напад бронхіальної астми. А це все повинно бути у стадії ремісії. Тоді усі хронічні захворювання можуть бути щеплені. А що ще? Ну, крім захворювань нервової системи, може, протипоказань ніяких нема. Люди, які не впевнені, можуть зробити загальний аналіз крові, але це не обов'язково. Це не обов'язково. Достатньо, якщо ви почуваєте себе добре, йти на вакцинацію. Які можуть бути побочні ефекти? Вже після того, як люди зробили вакцинацію? Після того, як люди зробили, це перша, друга доба. Перший за поширеністю – це болючість у місці ін'єкції. Як вони кажуть, рука болить, тому роблять у ту руку, як ми кажемо, неробочу руку. Це ліва рука зазвичай, бо коли людина після щеплення на другий, третій день рухає рукою, вона почуває легкий біль. Легкий, не дуже такий значний. Другим ускладненням, це може такий побочний ефект, підвищення температури. Підвищення температури може бути різним, це може бути субфібрильна температура до 38 градусів, а може бути і до 40. Це не страшно, не треба лякатися. Якщо вище 38 градусів, прийняти жарознижуючі ліки, зазвичай це парацетамол або ібупрофен, і все. І можуть бути такі ознаки, як нежить. Якби ви захворювати починаєте. Теж не треба хвилюватися, і це вже все проходить через одну-дві доби. Максимум. Якщо не пройшло. От коли треба звертатися до лікаря? І звертатися треба до сімейного лікаря, до свого лікаря. І, да, до речі, от якщо є якісь питання, там, в мене цукровий діабет, чи можу я зараз вакцинуватися, чи в мене хвороба нирок хронічна, це все треба вирішувати не в пункті вакцинації, бо ми не бачили вас до цього, а зі своїм сімейним лікарем треба порадитись. І досить часто приходили люди і казали, ми з сімейним лікарем все вирішили, і ось я буду вакцинуватися оцією вакциною. Ми до речі, з приводу того, яка різниця між однією вакциною і іншою. Якщо, наприклад, людина вакцинувалася перший раз однією вакциною, а другий раз вже іншою. Чи має значення ось це? Чи це вплине якось на людину? Ні, це не вплине на людину ніяк, але треба вакцинуватися однією вакциною. Бо вони трохи різні. Ми маємо зараз Pfizer, вакцини Pfizer і Moderna. Це РНК-вакцини, тобто вони, це на кшталт того, що ми вводимо в організм рецепт, за яким наш імунітет виробляє пиріг, який буде боротися з ковід, скажімо так. А коронавак – це традиційна вакцина, це інактивований вірус, це на кшталт проти грипу, от ваксі-грип, наприклад, там інші вакцини. Це вбитий вірус. Тому, якщо ви зробили перший, наприклад, коронавак, а другу – модерну, не зовсім добре, треба, може, ще раз зробити модерну. Але це не
не смертельно, це ніяк не вплине на організм, якщо зробили одну, а потім другу. Але ж треба, щоб був максимальний ефект, так, то краще, звичайно, вже дотримуватися усіх показників. Тобто так. І однією, і нехай вже через той проміжок часу, який потрібен, зробити другий раз. Так. Теж були такі питання, бо люди робили, наприклад, коронавак, а потім казали, що ми хочемо Pfizer. Ну, через 6 місяців, не раніше, вже можна бути, ну, зараз ми кажемо, що 6 місяців. Може, пройде ці 6 місяців і щось зміниться, бо ви ж знаєте, що ці вакцини ще вивчаються, і за тим рівнем, який виробляється імунітету у людей, ну, роблять різні нам такі додатки. Зараз через 6 місяців треба дивитися на імунітет, на імуноглобулін G. Я можу тільки рекомендувати, якщо ви хочете іншу вакцину, от подивіться на рівень імуноглобуліну G у вас. Якщо у вас він великий, у вас достатній ступінь імуногенності, то не треба робити іншу вакцину. Рік, можливо, ще. І хочу сказати, що коли ж треба звертатися до сімейного лікаря, ви не можете збити температуру. Все на вас висока, ви вже випили жарознижуюче. Тут хочу зауважити, що через 2 години треба оцінювати, через 10-20 хвилин максимум дії ліків через 2 години. Через 2 години ви не знизили температуру, вона дуже висока. Звертайтеся до лікаря. Більше 3 діб. Звертайтеся до лікаря. Ви відчуваєте щось дуже погане, осип. Не повинно бути, якесь там запаморочення, ви спите увесь день, нудота, блювота. Звертайтеся до лікаря. Тобто те, що може бути, це підвищення температури, ви вже казали, так? Тобто це так. У першу добу може бути підвищення температури тіла, так? І боліти рука. Тобто боліти ось такі рука, нормальні так, і можуть бути показники. Такі симптоми, розпочинається інфекційне захворювання. Але одна-дві доби і все. Якщо це більше, то вже треба зі своїм лікарем спілкуватися на цю тему. Справді багато у людей зараз питань, особливо пов'язані з тим, що не вивчені ще ці вакцини і як вони будуть впливати на подальше життя. Тобто на репродуктивність, наприклад, на стан імунної системи. І ось ці питання хвилюють людей. Чому вони так іще вагаються? Тому що до кінця не вивчено, не пройшло ще достатньо часу, це років, звичайно, так, щоб ми могли бачити результат. І ось тут, що ви можете сказати як фахівець, то як людина, яка постійно з цим працює? Я можу сказати, що, наприклад, якщо казати про вакцину з інактивованим вірусом, це коронавак, то традиційно. Ми вже знаємо, як вони діють. Ну, можливо, ми не знаємо конкретно як себе буде вести вбитий коронавірус, але це традиційна вакцина, і вона має менш побічних таких ефектів, і в нас дуже багато людей літніх, яким за 80 був чоловік 90 років, вони обрали коронавак. Щодо Pfizer та Moderna, в нас ще невеликий досвід, але інші країни, наприклад, Ізраїль, Сполучені Штати Америки, вони вже робили це, і ми використовуємо їх досвід. Ми бачимо, які можуть бути побічні дії, тому інше. Треба казати, що постійно вивчається і в усьому світі, не тільки в Україні, більш в інших країнах вивчаються ці побічні ефекти та вплив на організм людини. І досі нічого такого, що могло би бути, впливати на репродуктивну, наприклад, функцію, чи на розвиток якихось там захворювань аутоімунних, онкологічних, цього це не було. Я знаю, що останнім додавали можливість розвитку кардиту, це запалення серця, дуже-дуже рідко, але додали, бо таке було, там 3 випадки на весь світ, але додали, тому дуже-дуже ретельно вивчають, і я можу сказати, і на власному досвіду, бо я теж щеплена Pfizer-ом, досі не відчуваю нічого страшного. Ще ж поки що, мабуть, рано робити якісь висновки, я маю на увазі глобальні, так? Тобто увесь світ
світ і ще їх немає. Ну, тому що ми зіштовхнулися лише з цією проблемою. Тобто це буде зрозуміло там через 10 років, можливо, так? Так. Коли вже будуть такі дослідження. Так, але тут треба сказати, що ми бачимо дуже погані наслідки після перенесеної коронавірусної інфекції. Дуже довго наслідки, дуже довго і з боку легеневої системи, і серцевої системи, і нирок. Тому, ну, я вважаю, що якщо обирати, то щеплення – це краще. Легше переноситься щеплення. І ось іще, що знову ж таки питання, яке турбує багатьох людей, якщо, наприклад, буде вірус мутувати, то як тоді? Тобто ми зараз прищепилися від одного з варіантів, а з'явиться ще якийсь, і що потім? Знову доведеться щеплення мати, чи його зроблять, чи ні? Тобто ще таке питання. Ну, тут така дуже тонка імунологія, вірусологія. Ну, загалом я можу сказати, що коли робиться щеплення, ну, наприклад, це РНК-вірус, і ось вакцини РНК. РНК – це як серце цього вірусу. А коли відбувається мутація, це мутація рецепторів, які на поверхні. Тобто, загалом проти віруса в нас є імунітет. Може, в нас не проти одного віруса конкретного, а це такий сильний імунітет. Ось проти цей вірус ми не заразимося, не вмремо, а проти інших, таких, які мають мутацію рецепторів, так, в нас є імунітет, але він не такий сильний, ми можемо захворіти. Але є гарантія, що ми не помремо, і це не буде реанімаційний випадок, скажімо. Ось так, зрозуміло. Тобто ми робимо для того, щоб захистити свій організм максимально. І з максимального, що є на сьогоднішній день, це ось ці вакцини, які можуть діяти. Так, і зараз вже є випробування, і люди переносять непогано. Так, тобто ми не побачили ніяких випадків летальних. Все добре, так. На сьогоднішній день із тих людей, які вакцинувалися, усі перенесли більш-менш нормально. Так, так, летальних випадків нема. На щастя, нема в нас і важких якихось після вакцинальних ефектів теж нема. І я хочу ще раз підкреслити, що від інфекційних хвороб, ну, є тільки вакцинація. Насамперед профілактика – це вакцинація, це стосується не тільки коронавірусу і грип. Ну, може, у наступному місяці, жовтня, ми розпочинаємо вакцинацію проти грипу. І дуже активно в нас в GMC, в Мінорі. От минулого року ми зробили 2000 щеплень проти грипу. Це тільки в нас, в GMC, а є ж інші клініки. Ну, так, по місту, і по Україні. Так, дуже активно вакцинувалися проти грипу. І це єдиний засіб вберечь себе, але хочу ще раз сказати, що, ну, це не коли ви робите вакцину проти коронавірусу, ну, ви можете захворіти. Це не означає, що ви не захворієте взагалі. І можна бути спокійним, і ходити без маски, і спілкуватися з хворими. Ні, ви можете захворіти, але ваша хвороба буде перебігати в легкій формі або середньої важкості. Тобто не важкою, без ускладнень, ну, і ви не помрете. І це, я вважаю, що найважливіше в вакцинації. Я вам дуже дякую, пані Олено. Справді, поговорили про усе, що ми знаємо на сьогодні з приводу вакцинацій. Вакцинації зараз проти коронавірусу, є ще й інші. Ось з жовтня також можна приєднуватися вже до цієї кампанії. Я думаю, що люди, які турбуються про своє здоров'я, які хвилюються, щоб все було добре, звичайно, будуть дізнаватися, будуть більш якісніше слідкувати за своїм здоров'ям. Так? І, звичайно, будуть звертатися для того, щоб зробити усе, аби не захворіти. Дякуємо вам, пані Олено, а ми зустрінемось за декілька хвилин.